Варвара Ковалюк, 25-30 кілограмів. Четверте місце. Шубайкін Даніїл. Третє місце. Бородій Ваня Бородій. Друге місце. Матвій Ростислав. Перше місце – Землі Ілля.
Дякую. 12-13 років, 55-60 років. Друге місце, Поліщук Антон. Перше місце, Шеремет Дмитро.
Стату. Микола Петрович, 14, хлопці старше 14 років, вагова категорія 45 кілограмів. Четверте місце, Ющенко Денис. Третє місце, Маргарита Лисава. Друге місце, Хвостов. І перше місце, Дірок Максим. Дівчата, 14+, четверте місце, Кобисюк Ольга. Третє місце, Янатенко Любов. Друге місце, Родіонова Єлизавета. І перше місце – Пеньковська Єлизавета. Ладно, це ж традиція. Дівчата, підтримуємо, будь ласка, на радість. Дякую. Третє місце вагової категорії на 35 кілограмів, вагова категорія 8-9 років. Тимофієнко Владислав. Тимофієнко Владислав. Друге місце Шеремет Володимир. Перше місце Кабанов Матвій. Вагова категорія 8-9, вагова категорія 30-35 кілограмів. Третє місце – Крамер Тимофій. Друге місце – Кавелів Єгор. І перше місце – Крамер Роман. Дякую, хлопці. Дякую, ви молодці. Шосте місце, Безлікін Антон. 12-13, вагова категорія 35-40 кілограмів. Ви тут стоїте. П'яте місце, Франчук Ростислав.
Четверте місце – Ватутін Михайло. Третє місце – Зінченко Валентин. Друге місце – Зарубінський Павло. І перше місце – Лізавудинка Далію. Всі на місця.